Вітаю всіх на моєму каналі, з вами TrueInvestor. І сьогодні вже 18-й урок, в якому ми будемо продовжувати розмовляти з вами про технічний аналіз. І сьогоднішня тема буде, що таке співвідношення ризику та прибутку та як його використовувати. Чи варто вам ризикувати своїм часом, щоб отримати інформацію як винагороду в даному занятті? Напишіть відповідь у коментарі. А ми будемо починати. Співвідношення ризику та прибутку показує, який ризик ви сприймаєте залежно від потенційного прибутку. Хороші трейдери та інвестори дуже ретельно обирають свої ставки. Вони шукають найвищий потенціал зростання та найнижчий потенціал падіння. І якщо одна інвестиція може принести таку ж прибутковість, як і інша, але з меншим ризиком, то це може бути вигіднішою ставкою. Бажаєте дізнатися, як це розраховується самостійно? Тоді з вас лайк та підписка, а ми продовжимо. І як завжди почнемо ми з вступу. Незалежно від того, чи ви денний трейдер, чи свінг-трейдер, існує декілька фундаментальних концепцій, які стосуються ризику, які ви повинні розуміти для того, щоб торгувати. Вони складають основу вашого розуміння та дають вам основу для управління вашою торговою активністю та інвестиційними рішеннями. В іншому випадку ви не зможете захистити та примножити свій торгівельний баланс. Ми вже обговорювали раніше управління ризиками, розмір позиції, встановлення стоп-лоса, як я говорив, стоп-лос – це наші друзі. Однак, якщо ви активно торгуєте, то вам потрібно розуміти щось надзвичайно важливе. Яка має бути величина ризику до відношення до потенційного прибутку? Як потенціал отримання прибутку співвідноситься з потенціальними втратами? Іншими словами, яке співвідношення ризику та прибутку? У цьому занятті ми постараємося знайти відповіді на всі ці питання і дізнаємося, як розрахувати співвідношення ризику та прибутку для ваших угод. А зараз поговоримо про, що таке співвідношення ризику та прибутку. Дивіться, співвідношення ризику та прибутку – це співвідношення RR або R, розраховує, який ризик приймає трейдер залежно від потенційного прибутку. Іншими словами, він показує, яка потенційна винагорода за кожен долар, якими ви ризикуєте при інвестиції. Сам розрахунок є дуже простий і максимальний ризик ділиться просто-напросто на чистий ціловий прибуток. Як саме це виходить? Дивіться, спочатку подумайте, де ви хочете увійти в угоду, вирішіть, де ви фіксуватимете прибуток, якщо угода буде ваша успішна, звичайно, фіксувати, і де розміщувати стоп-лос, якщо це буде збиткова угода. Це дуже важливо, якщо ви хочете правильно управляти своїми ризиками. Хороші трейдери встановлюють цілі по прибутку і стоп-лос перед тим, як ще увійти в угоду. Тепер у вас є цілі як і для входу, так і для виходу з позиції, а це означає, що ви можете розрахувати співвідношення ризику та прибутку. Ви робите це, розділивши свій потенціальний ризик на потенціальний прибуток. Чим нижче співвідношення, тим більше потенціальний прибуток ви отримуєте на одиницю ризику. Подивимося, як це буде працювати на практиці, не спішіть замикати відео. Як же ж розрахувати співвідношення ризику та прибутку? Дивіться, припустимо, що ви хочете відкрити лонг-позицію, наприклад, на біткоін. Ви проводите аналіз і визначаєте, що ваш ордер на отримання прибутку буде становити 15% від вашої ціни входу. У той час же ви ставите наступне запитання, коли ваша позиція стане неефективною. Саме тут ви повинні встановити стоп-лосс ордер, і у цьому випадку ви вирішуєте, що точка беззбитковості становить 5% від вашої точки входу. Варто зазначити, що ці значення, як правило, не повинні ґрунтуватися на довільних відсоткових числах, і ціль прибутку та стоп-лосс необхідно визначити на основі аналізу ринків. Індикатори технічного аналізу можуть бути для вас дуже корисними і допомагати в цьому. Отже, наша ціль 15%, а потенційний прибуток, точніше збиток 5%. Яке ж співвідношення ризику та прибутки? Згадаємо тут уроки математики 5 класу. Будемо ділити збиток 5%, 5 ділимо на прибуток 15 і будемо отримувати 1/3, тобто це буде 0,33. І це все досить просто, тому що це означає, що за кожну одиницю ризику ми потенційно виграємо втричі більше. Іншими словами, кожен долар ризику ми маємо отримати 3. І тому, якщо в нас позиція вартістю $100, то ми ризикуємо втратити $5 з потенційним прибутком у $15.
Ми могли б перемістити стоп-лосс нижче до нашого входу, щоб зменшити співвідношення, однак, як ми вже говорили, точки входу та виходу не повинні розраховуватись на основі довільних чисел. Їх слід розраховувати з урахуванням нашого аналізу. Якщо торгова позиція має високе співвідношення ризику та прибутку, то, ймовірно, це не варто сперечатися з числами та сподіватися на успіх. Можливо, краще було б піти далі та пошукати іншу можливість з хорошим співвідношенням ризику та прибутку. Зверніть увагу, що у позиції з різним розміром може бути однакове співвідношення ризику та прибутку. Наприклад, якщо ви маєте позицію на 10 тисяч доларів, то ми ризикуємо втратити 500 доларів на потенціальний прибуток 1500 доларів. Співвідношення, як і раніше, 1 до 3. Співвідношення змінюється тільки в тому випадку, якщо ми змінюємо взаємне розташування нашої цілі та стоп-лосу. А зараз поговоримо про співвідношення прибутку та ризику. Варто зазначити, що багато трейдерів роблять цей розрахунок у зворотному порядку, натомість розраховуючи співвідношення прибутку та ризику. Чому саме так? Це лише питання вподобань, і декому просто-напросто легше зрозуміти, що розрахунок прямо протилежний формулі співвідношення ризику та прибутку, і таким чином наше співвідношення прибутку в ризику в наведеному прикладі, який був раніше, 15 ділимо на 5 буде 3. І в цьому випадку високе співвідношення прибутку та ризику краще, ніж низьке. А зараз ми переключимося з вами на екран і дещо вам покажу. Зараз ви можете бачити графік. Це є приклад торгової позиції співвідношення прибутку та ризику 3.28. На даний момент ми тут бачимо 3.28, тобто виходить, що тут наша точка входу, тут наш потенціальний прибуток 24% і 7,5%, 7,52 виходить наша втрата. Тобто виходить 1,328, навіть трохи більше. Зазвичай потрібно ставити мінімум. Мінімум у вас має бути, ви заходите в угоду, у вас мінімум має бути 1 до 3. Тобто ви можете втратити, наприклад, $1, а виграти 3. Багато трейдерів також ставлять 1 до 5. Але мінімально має бути 1 до 3. Тобто не варто ставити, наприклад, 1 до 1, тому що ви ризикуєте втратити $1, але також ризикуєте заробити $1. Тобто це не має великого сенсу. І в таку угоду краще просто-напросто не заходити, тому що ви можете зайти в таких декілька угод і просто-напросто злити свій баланс. А якщо ви хочете почати торгувати криптовалютою, то купуйте біткоін на Binance. Посилання на реєстрацію буде в закріпленому коментарі. Зараз поговоримо про протистояння ризику та прибутку. Допустимо, що перемістимося з вами в зоопарк і робимо ставку. Я даю вам 1 біткоін, якщо ви пролізете у годівничку та нагодуєте папугу з рук. Який потенціальний ризик? Очевидно, що вас може заарештувати поліція. З іншого боку, якщо ви досягнете успіху, ви отримуєте 1 біткоін. Натомість я пропоную вам альтернативу. Я вам даю 1,1 біткоін, якщо ви проникнете в клітку з тигром і голими руками нагодуєте його сирим м'ясом. Який тут потенціальний ризик? Звісно, з вас може забрати поліція, але є дуже великий шанс, мега великий шанс, що тигр нападе на вас і просто-напросто вас з'їсть живцем. З іншого боку, потенціал зростання трохи краще, ніж у ставки на папугу, оскільки у разі успіху ви отримаєте трохи більше біткоїна. Як ви думаєте, яка з угод буде більш вигідніша? Напишіть, будь ласка, свою відповідь, свою думку в коментарі. Технічно обидві угоди є непривабливі, тому що не варто поводитися так у зоопарку, але у випадку ставки на тигра ви вийдете на набагато більший ризик заради трохи більшої потенціальної винагороди. Подібним чином, багато трейдерів вибиратимуть торгові позиції з найбільшим прибутком та мінімальними ризиками. Це те, що називається асиметричною можливістю. Для тих, хто не в курсі, асиметрична можливість – це коли потенціал росту більший, ніж потенціал падіння. Тут також важливо згадати ваш win-rate, показник успішності. Це кількість виграшних угод розділена на кількість програшних угод. І, наприклад, якщо у вас 60% виграшу, то ви отримуєте прибуток на 60% своїх угод в середньому.
Давайте ще подивимося, як ви можете використати це у своєму управлінні ризиками. Навіть у цьому випадку деякі трейдери можуть отримати прибуток із низьким відрейтом. Чому? Тому що співвідношення ризику та прибутку в їх індивідуальних торгівельних угодах призводить до цього. І якщо вони будуть проводити тільки угоди з співвідношенням ризику до прибутку 1,10, то вони зможуть втратити 9 угод поспіль і, як і раніше, бути у беззбитковості за одну прибуткову угоду. В цьому випадку їм достатньо витратити лише 2 угоди з 10, щоб вони були прибутковими. Ось як розрахунок ризику та прибутку може бути потужним інструментом. Ще вам хочу розповісти таку тему. Наприклад, ви заходите в 10 угод, і, наприклад, 7 із цих 10 угод ви зловили стоп-лосс. Наприклад, у вас було $100, ви в кожну угоду зайшли на $10, і тим самим 7 ви вийшли в стоп-лосс, тобто ви втратили $7. Але ви поставили, наприклад, 1 до 3 мінімум, візьмемо 1 до 5, наприклад. Ви поставили ризик 1 до 5, і 3 угоди у вас вийшли в плюс, і ви заробили по $5 кожної угоди. Тобто в кінечному ітогі ви заробили $15, мінус 7, що ви втратили, і ви вийшли в плюсі на $8. Тобто, як ви бачите, ви можете краще всього-навсього заходити в декілька угод. Не помиляйтесь, як я помилявся, коли в мене було там і десятки доларів, і сотні доларів було. Просто заходив в одну угоду, без різниці, там біткоін, наприклад, так. Заходив в одну угоду і ставив просто весь банк, всі гроші, що в мене були, там якісь кредитні плечі, коли були це якісь маленькі, коли були якісь великі. І тоді виходило так, що я не міг, ще звичайно, не ставив стоп-лосс, тому що до цього подумав, що там мегатрейдер і без стоп-лоса. Ну, так всі новички роблять, скажу вам так чесно, відверто. І тоді виходить так, що вас просто-напросто ліквідує. Коли ти бачиш, що у вас там мінус 5, мінус 10, мінус $20, ти вже думаєш, ні, не буду закривати, ще трохи потримаю, а вдруг воно піде в мою сторону, і як дійде, наприклад, до 0, закрию. Але як воно йде навіть в вашу сторону, воно доходить до 0, ви не закриваєте, тому що думаєте, воно вже класно пішло, і думаєш, так, воно вже піде ще вище в ту сторону, куди вам потрібно, чи нижче, чи вище, без різниці, і ви ще щось заробите. Але в кінечному ітогі ринок вас просто-напросто наказує, і ви зливаєте депозит, і у вас приходить смс, що вас ліквіднуло. Це було в моєму опиті дуже багато разів. І для цього я вирішив все-таки і сам навчатися, і передавати вам ці знання. Ну що ж, підведемо підсумки цього уроку. Ми розглянули з вами співвідношення ризику та прибутку і те, як трейдери можуть включити його до свого торгівельного плану. Розрахунок співвідношення ризик та прибуток є дуже важливий, і коли йдеться про профіль ризику будь-якої стратегії управління капіталом, коли мова заходить про ризики, то варто враховувати ведення торгового журналу, документуючи всі свої угоди. Ви можете отримати більш точне уявлення про ефективність ваших стратегій, і крім того, ви можете адаптувати їх до різних ринкових умов і класів активів. Зараз переключимося на мій екран, і я вам дещо покажу, що я записував. Наприклад, зараз ви можете бачити, що кожні угоди я свої записував. Це є за вересень 2022 року. Ви можете бачити, що мій депозит складав $32. Тут я собі позначаю час, коли я заходив в угоду. Яка це була позиція, шорт або лонг, яка монета, співвідношення монети до долара, ціна відкриття і ціна закриття позиції. Також декілька я записував маржу, з якою я стартував в позиції. Тут ще мали бути плечі, але не всюди вписував, дуже рідко їх вписував.
І тут є позиція в доларах, на яку я заходив. Також є зазначена комісія, яка була взята за угоду, коли заходив або виходив. Ну і є профіт бруто і профіт нето. Профіт нето я визначав собі просто-напросто профіт бруто мінус комісія. І ми маємо тим самим профіт нето. І тут є профіт в відсотках, який вдалося заробити. І ви можете бачити, що, наприклад, це було 1 вересня, тобто 1 вересня вдалося заробити $2.25, і це було 6% до мого депозиту. 2 вересня, наприклад, мінус 0,24 центи, тобто мінус 0,39%. Наступний день було 89 центів плюсом, 11 центів плюсом, $4 плюсом, $1.15 плюсом, 3,16. Бачите, просто кожного дня, кожні угоди всі були, наприклад, зранку, обідніші угоди і вечірні угоди. Як ви бачите, що не завжди все є на плюсі, є плюсові угоди, є мінус 3, ви бачите, тут тільки долар вдалося зробити, мінус 44 центи, 18 центів, мінус 0,29. Тут, наприклад, вийшло 13 вересня, якраз у мене був день народження, такий сюрприз-подарок, то вийшло заробити аж $62. Наступний день також був класний, вийшло заробити $73. Потім $7, потім були дні, коли все було по нулям. Тобто ви бачите, це вересень був, далі був листопад, бо в жовтні не торгував. Також ви бачите, було $28 на плюсі, $27 на плюсі. Грудень 2,94, ви бачите, 28, $96, було 8, ну, далі вже не провадив цю табельку. В принципі, маєте собі записувати всі ваші позиції. Я собі це як роблю. Кожного дня просто-напросто по закінченню дня записую собі позиції, в які я заходив. Або на наступний день закриваю предыдущого дня позиції. Просто собі записую і я бачу, як в мене пройшов цей торговий день. Важкого нічого немає. Як ви бачите, є шанс заробляти. Потрібно слідувати стратегіям. Тут я, скажімо так, дуже сильно не слідкував стратегіям, які я для себе розробив. Але виходило щось заробити. Але потім вийшло так, що все просто-напросто злив депозит. І просто чекав наступного місяця. Тому робіть висновки. Робіть свої стратегії і заходьте з стратегією в ринок для того, щоб торгувати і заробляти, а не втрачати. Ну що ж, от ми і завершуємо цей урок. Всім дякую, хто був зі мною. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і, звичайно, пишіть коментарі. Для тих, кому цікаво, в закріпленому коментарі буде посилання на мій телеграм-канал, в якому я ділюся дуже багато різною цікавою інформацією, де можна заробити не інвестуючи, де можна заробити інвестуючи, дуже багато різних файних тем. Всім дякую, всім гарного дня чи вечора, залежить від того, який у вас час зараз дня. Всім пока!